домовленість про них окремо загадує. Стосовно того, як в умовах відсутності фінансування з боку забудовника добудовувати зараз там будинок. Вони знайшли якийсь свій вихід. Але у нас 39 будинків і їхня схема абсолютно не релевантна там для нашої ситуації. У нас є стадія готовності будинків від 99,9%, як ці три будинки, там до стадії 1%, коли тільки котлован буде. Абсолютно різна. Тобто в середньому 50, 60, 70%. І для цих будинків ця схема, ви ж самі розумієте, вона не може бути застосована. Відносно комісії, так? Ми можемо проговорити, який буде склад. Попередньо п'ятницю, коли у нас була зустріч Кушніром Юрієм Миколаївичем, ми говорили про те, що потрібно долучити до аудиту з сторони інвесторів смітчиків-счетчиків. Це людей, які будуть просчитувати калькуляцію. Ці конкретний, це технагляд повинен бути. Ці люди йому дійсно потрібні. Ми говорили про те, що це буде по дві людини від ЖК. Ось. Якщо ми будемо тільки раді тим, якщо нашими людьми, інвесторами, тому що ми зацікавлені в прозорому аудиті, в тих цифрах, щоб вони були не занижені, і вони реальні були, не були на 20-30% десь там відхилення, ми дійсно хочемо, щоб це відбувалося під контролем інвесторів. Ось, і якщо буде домовленість, от ми можемо зараз говорити про те, що буде домовленість от, комісійної групи, да, у нас дійсно там йде ці 39 будинків, ми, якщо у нас є будинки 26, 18 і 14, да, як дійсно, щоб їх там впустити, запустити, щоб люди могли жити до Нового року, так, то дійсно, якщо можна так, хай вони по групам своїм, там, по своїм будинкам роблять ці комісійні комісію. Там три комісії по кожному от будинку окремо. Але потім всі останні потім будинки, комплексно. Це ми беремо комплексну комісію, ми можемо домовитися про фахівців, хто туди буде входить, хто потрібен для Київміськбуду, да? Допустимо, які треба люди і так. Домовитися про склад комісії. Це стосовно цього. У мене ще питання до Денисенка. Чи відносно документів. У нас була вчора розмова в банку, відбулася, і було сказано слідуюче, що крім того, що немає документу офіційного, який зараз готується, а було тільки усне розпорядження Київського міського голови про те, щоб надати, дозволити Київміськбуду проводити аудит, то тобто, по-перше, повинен цей потрібен документ. По-друге, у нас ми знаємо, що земля Евріки – це підписаний договір між університетом Шевченка і Аркадою будівництво. Губерському теж потрібен документ про те, поставити його до відома, що цей аудит проводиться і є потрібен такий документ, да? Щоб, тому що було нам озвучено, що Губерський не хоче надавати документи для аудиту. Тобто договори, доручення і так далі. Тобто тоді, як ми говорили про те з Кушніром, Кушнір сказав, які документи потрібно по Евриці передати, комплект документів. Те ж саме по квартирам, які ми передаються від інституту для інституту. І все, теж вся інформація вся потрібна для Київміськбуду. На що ми вчора отримали в банку інформацію, що Губерський взагалі проти надання цієї інформації. Дивіться, да. Я перепрошую, що перебуваю, тому що я ж кажу, що начебто не зря керівник, ну колишній керівник банку Аркади телефонував Кушніру і каже, або давай домовлятися, або нічого не получиш. Я просто боюсь, що ну, інформація, яка зараз на сьогоднішній день витікає з банку, вона просто-напросто не іскажала ту саму картинку і той самий план, який насамперед всі реалізують. Ну, ви знаєте, як воно буває? Іноді, коли програєш війну, хочеться ну, трохи ну, напакостить. Тут, повірте, в цій залі, у цій будівлі ваші союзники, повірте. На Володимирський 42 департамент, там також ваші союзники. Ми б вірили діям. Ну. Нам на сьогоднішній день, я хочу донести, потрібно три документи. Один документ
для НБУ, щоб вони дозволили про те, щоб надати інформацію по надходженням, так? Тому що таблицю, яку ми оговорили в Київміськбуді, в п'ятницю у нас була розмова, яку фінансову таблицю повинні надати Київміськбуду по всім трьом ЖК. Вона складається з надходжень, видатків по всім трьом ЖК, дефіцит і майбутня вигода. От, получається, що для того, щоб отримати надходження, ця інформація знаходиться зараз в банку, де знаходиться тимчасова комісія. Для того, щоб отримати цю інформацію, заповнити ці фінансові показники, от, нам потрібно від Київської міської адміністрації лист на тимчасову комісію, щоб вони дали можливість доступу фахівцям банку отримати. Другий документ... Кілька хвилин по тому я це... Да, другий документ – це лист на університет Шевченка в Губерському. Третій документ – це Паліводі на Аркаду про те, щоб вони надали... щоб вони сприяли або надали всі документи вчасно Київгорстрою. На забудовників. На забудовників. На Аркаду будівництво і на Промбудсервіс. Будеволюція. На Аркаду будівництво. І Аркада будівництво і Будеволюція. Аркада будівництво – це Еврика, Будеволюція – це Патріотика, Патріотика Назер. Це два забудовники, на них треба теж листи. І ще у нас було таке питання. Вчора ми піднімали, щоб надати проєктну документацію, так? От в нас буде, щоб дали проєктну документацію. На що нам озвучили, що це 13 тисяч листів формата А2, А3. І що це, щоб це все відксерити і так далі, ми попросили відсканувати. Ну це ж все будемо, діло в тому, що нам треба теж, ми говорили про те, скільки цих комплектів документів проєктної документації, де вони знаходяться. Сказали, що 4 комплекти. Один повний комплект знаходиться в інституті, в розробника. Хто фамілія? В архіві є повна документація всіх проєктних документів на всі 3 ЖК. Ось. Теж треба вплив на ту проєктну організацію, щоб вони надали, тому що вони що скаже Палівода, те вони зроблять. Тобто, виходить так, що... Я ж кажу, що надо... зі сторони да. самого пана Палівода йде просто-напросто вже спекуляція, тому що... Оці три листа нам потрібно, щоб були, щоб це пришвидшити аудит і надання інформації, фінансової і все. Віця, я вам обіцяю, всі листи, вихідна кореспонденція, вона буде дублюватися вам. Тобто нічого не буде утаюватися, там, жодних якихось там підковірних ігор і так далі. Там, я ж кажу, що повинен бути один конкретний комунікатор, кому ми будемо віддавати копії листів. І у вас також буде підґрунтя, от, там підходить до Нацбанку і каже, шановні, ось вихідний лист за підписом профільного заступника міського голови. Що вами було зроблено, будь ласка? Ну, дуже нескладно, там кур'єра відправить, і сьогодні підписується лист, сьогодні ж він уже у Нацбанку, і завтра можна потрапити. Так, супер, давайте таку комунікацію наладу. Лише у нас таке питання, прохання, у вас більше комунікації, впливу, якщо можна так сказати, на Київміськбуд, так? Якщо ми можемо зараз вибудувати якусь робочу модель, от, ту програму, по якій ми будемо рухатись з аудитом, а потім з прийняттям на баланс, давайте тоді, можливо, якось зараз відкоригуємо, в першу чергу, по срокам. Я думаю, що всі будуть зацікавлені, і ви, і ми, в першу чергу, у нас також. По срокам, перше, треба Київміськбуду доступ до матеріалів. Відправна точка. Тобто, нам потрібна зараз ключова третя сторона. Ну, ми з вами дві сторони, так? А нам треба ключова третя сторона, яка об'єктивно зі своїм досвідом скаже, окей, моїм економістам і фінансистам необхідно там стільки-то часу, щоб його це все обрахувати. Ви кажете, з нашою допомогою це ми можемо там скоротити на тиждень-два? Вони скажуть, ну якщо є економісти, там фахові, дипломовані з досвідом роботи, окей, ми вам такі вдячні. Тому що ви ж їм і собі в першу чергу допоможете перелопати ці всі документи і мати вже живі реальні цифри. Крім цього, знову ж таки, у кого є будівельна освіта, або має будівельний досвід,
ну, не складно сьогодні з рулеткою побігати і вже виміряти там орієнтовно об'єм, да, будівельний об'єм. Крім цього, одразу Київміськбуд скаже перспективу, скільки йому необхідно часу по кожному з об'єктів за наявності відповідного фінансування, тому що тут вже вписується Національний банк України. Скільки необхідно часу для реалізації одного, другого, третього там, і так далі, пускових об'єктів. Все. Тобто нам потрібна третя сторона у вигляді Київміськбуду. Для того, щоб ми зараз могли щось вислухати від Київміськбуду, там сьогодні цей листа буде підписаний Вячеслав Іванович. Як буде... Нам Київміськбуд... Крайній випадок, я перепрошую, що перебуваю. Крайній випадок, завтра лист на Національний банк України уйде вже до Національного банку України. Ну, ми тоді старуємося, Дмитрів не дає, якщо можна. Нам Київміськбуд... Ось копію листа ви вже отримуєте. Крім цього, я думаю, що Кушніру теж можна в копії, щоб він орієнтувався, що вже у нас банк є цей лист. Ні, ну, вони комуніцюють. У нас в п'ятницю, коли була розмова з Ігорем Миколаєвичем, з Кушніром, він як сказав, що якщо буде потім і доручення добудовувати, да, ну, відповідно, буде добудовувати. Можливо, ми б могли не чекати завершення цього аудиту, тому що, в принципі, ми всі розуміємо, що з тією землею на 176 гектарів це історія прибуткова буде, ну, для будь-якого забудовника. І Київміськбуд – це, мабуть, той єдиний там забудовник, який, ну, потягне всю цю історію і дійсно там зможе гарантувати добудову. Можливо, ми можемо до завершення, до повного завершення аудиту продумати ту модель, за якою Київміськбуд вже там через декілька тижнів почне приймати на баланс собі ці будівництва. От як це було з Укрбудом. Це головна вимога інвесторів. Це було з Укрбудом. Дивіться, ви правильно все кажете. Те, що я і запропонував в самому початку. Що є, у нас там зараз на виході три житлових будинки. По ним найкраще всього провести аудит. І найкраще їх уже завершити. Аудит уже буде продовжуватися по іншим. Поки буде добудовуватися, аудит уже буде закінчуватися там на наступному житловому, ще на наступному. Все. І так воно буде і простіше, і швидше, і люди поступово почнуть у своїй оселі заселятися. Ні, ми дійсно повністю підтримуємо, що там 26, 14, 18 єврики відразу зараз там заселяться. Ми як актив повністю підтримуємо. Ми хочем, вони, да, вони будуть здаватися в схемі Київміськбуду вже, правильно? До нового року, все да, до нового року ці три будинки було б гарно, щоб вони б здалися. Дело в том, что есть такие будинки на стадии такие, что есть уже поштукатурені, де-не-де плитка лежить. Если они зараз на зиму зайдут, вони все подлітають. И тоді буде туди вложений набагато больше. Есть такий 16-й дом, ще там пару домов є і на Евріки, і на Патріотики є, які зиму не переживуть. Якщо їх в зиму ведуть в такому состоянии, вони просто лопнуть дальше. І от нас, наскільки там є 90%, 86%, це вже фактично висовує. Я ще перебив, ми з Ларисою Дмитрієвною з Дніпропом були на 26-му домі. На 14-му, там, на 16-му. Люди, зараз просто там закінчується навіть договор оренди, і от реально ці дома без отоплення, вони розсипляться. Ви можете його посприяти, щоб як-то... От... Тоді ж Вячеслав Іванович обіцяв, що дадимо указання на Кабмін, щоб як-то... Быстром порядке. Там минимальное недоделок. Указание Киевской местной державной администрации. Ну, центральный орган выполняющей власти. Дмитро имеет что на увазе. Дмитро что имеет на увазе. Вот Дмитро зараз, да, там за 26-й будинок, каже, у нас всего 39 будинков, да? І ми оці 39 будинків актив, які є, ми повністю підтримуємо, повністю. Якщо зараз 14, 18, 26, ми з вами придумаємо модель, щоб вони в першу чергу був проведений аудит, і вже за декілька тижнів ми розпочали процедуру їх подачі в газ, на документів введення в експлуатацію. Тому що вони повністю дійсно готові. Ми повністю це підтримуємо. Але ми наголошуємо на тому, щоб за оцією процедурою не постраждали інтереси всіх інших 39 будинків. Тому що, можливо, для цих трьох будинків буде придумано в моментах, да, якихось там, в нюансах.
якась інша трохи модель взаємодії там між КМДА, Київміськбудом, інвесторами, ніж по іншим будинкам. Можливо, буде використана там по 26-му будинку та юрособа, яка в них вже створена тільки по 26-му будинку. Але це несправедливо буде для інших інвесторів, і інші інвестори взагалі по іншій моделі мають іти добудовуватися. Для чого і зібралися, щоб у нас був конструктив, а саме головне – це кінцевий результат, який буде влаштовувати в першу чергу вас, Київміськбуд, а Поліва, да, за своїми там головними справами. Ну, його вже, да. Його вже. Хай сам вирішує, там і спекулюється десь в інших органах. Я про що? Саме для того ми і зібрались, для того, щоб у нас був конструктив, і ви запропонували бачення своєї дорожньої карти. Ми вам свою якби озвучили, що яким найменшим шляхом і найкоротшим ми можемо рухатися і поступово-поступово регенерувати і створювати всі необхідні умови для того, щоб люди поступово заселяли свої домівки. Запропонуйте ваші моделі. Ми вчора, коли у нас була зустріч в банку, так, ми запропонували розробити меморандум і дорожню карту. От, і хотіли запропонувати це в Київміськбуді. Ми ж знаємо, що є вже така практика, що можна це зробити. І хотіли це озвучити сьогодні тут. Якщо ми всі разом, да, розробимо дорожню карту і меморандум і підпишемо меморандум і дорожню карту до аудиту, да, на час проведення аудиту, і потім окремий меморандум і дорожню карту вже за підсумками аудиту. Да? От ми пропонуємо таких два документи. І вчора ми це оговорювали. В принципі, ми хочемо цим заручитися в Паливоді, показати, що до чого, що як. Так? І зі всіх сторін, щоб акумулювати як максимальніше і пришвидшити дію аудиту і покроково йти. Якщо пан Денисенко буде не проти нам сприяти в розробці цих документів. Він вам не равнодушен. Да. Ні, ми один одного вже дуже давно знаємо. Під час наших протестних акцій бачилися, знаємо, що він фахівець в юридичній справі, тому і звертаємося до нього. І в будівельній також. І в будівельній також. Давайте. Да. Ну дивіться, я вам так скажу, департамент повністю у вашому розпорядженні. Що треба вам допомогти в створенні їх меморандумів? Без питань. І ще скажіть, будь ласка, у вас є якісь пропозиції по охороні наших ЖК? Тому що у нас, як нам була надана інформація Паливодою, у нас по Евриці закінчується в кінці вересня, не тільки на вересень охорона, а по Патріотиці і Патріотиці на Озерах до 14 вересня, ну сказали вчора, озвучили, що це буде до кінця вересня. Тобто вони продлять і буде до кінця вересня. Тобто в нас є охорона всіх трьох ЖК. По ПНО до 14.09, по Патріотиці і Евриці до 30.09. На ПНО, зараз теж повідомимо, Паливода вчора і не вчора сказав, що має намір вивозити звідти там пісок. От, це в нього там такі якісь наміри. Щоб розраховуватись з підрядниками цими коштами. Окрім того, там є вже обладнання на електропідстанцію. За ваші раніше вкладені кошти він там хоче. Фактично, так. Це ті кошти, які треба потім вкладати новому забудовнику, щоб той пісок завезти. Перше чергу, ну він уже жодного відношення до ваших об'єктів не має. Тобто це вже буде виглядати як крадіжка. Ну, якщо він собі ще хоче додатково якусь головну статтю, ну. У вас є якісь пропозиції по охороні наших об'єктів? Можна ще такі питання? Віталік, хай дадуть відповідь. Чи є якісь пропозиції по охороні наших об'єктів? Чи поради? Так, чи поради? Тут я єдине, що можу спробувати підняти таке питання того самого Вячеслава Івановича з приводу того, може ми якимсь чином залучимо муніципальну нашу варту? Чи є у них такий ресурс? Це питання ще відкрите. Да. Чи є у них такий ресурс? Тому що ми ж, ну, вони, як вам сказати,
вони не можуть цілодобово знаходитися, якщо у них стоїть задача патрулювати весь район. Вони не можуть замкнутися безпосередньо. Ну, просто в нас питання виключне. Да? Там декілька місяців, поки йде цей аудит, поки нас хтось не зміниться. Треба, щоб будинки якось охоронялись. Тому що в нас там є стадія готовності будинків, 26-й будинок, там ну, все ж обладнання є. Його за місяць можна привести там до стадії готовності 50%. Ну, якщо буде таке бажання. Ще було зроблено Градоміра в свій час. Підрядників чи зовнішніх сил. Тобто, якщо ми тут би могли от, вибудувати також комунікацію. Я не можу вам обіцяти, але я спробую з В'ячеславом Івановичем переговорити, щоб як вийнято. Поясню чому. Тому що, ну, по суті, муніципальна охорона була створена для підсилення безпеки в місцях загального користування. Да? Тобто, ну, вони не можуть охороняти приватні об'єкти. Тобто якісь повинні бути договори підписані для охорони. Ну, ви розумієте, тому що це не цільове використання бюджетних коштів. Сьогодні просто як хлопцям нам бути? Полівода сказав чітко, 30 вересня знімають охрану, Кушнір сказав чітко, що охранятям до кінця аудиту нічого не збирається. Як нам бути? Навіть якщо ми самі там будемо вже там тужитись неймовірними силами, то юридично зайти охороняти, ну, ми ж не можемо. Вивозить якийсь там забудовник, свій там КАМАЗ, ми ж не можемо проконтролювати це забудовника майно. Дивіться, Монварта теж не зможе охороняти КАМАЗ і якогось забудовника, тому що забудовник скаже, друже, ти вибачай, ось в мене техпаспорт на цей КАМАЗ, я поїхав. Скажіть, будь ласка, у нас ми звернулись до вас з проханням. Обсудити це питання в себе відносно охорони. Може, у вас будуть якісь пропозиції, які ми зможемо обсудити, потім запропонувати нашим інвесторам. Так? І треба, що це ми розраховуємо, що ця охорона буде на максимум на 2 місяці, так? Оплачувана, я маю в виду, чи не оплачувана, чи без охорони об'єкти будуть максимум там місяць-два. До того, як нас... Можна пару слів скажу з цього приводу. А представтеся, будь ласка, ви не представляєтеся. Денисенко Володимир Миколайович, перший заступник директора департаменту будівництва житлового забезпечення. Що стосується організаційних питань, так, дорожніх карт, меморандумів, це ми вже з вами проходили. Намагалися це зробити, але юридична служба міської адміністрації дала зрозуміти, що подібні документи міська влада підписувати не може. Є поняття, що таке меморандум, і є визначення, яким чином і коли, в яких випадках ці документи підписуються. Да, що стосується, тому можемо боротися навколо цього, але це може бути безперспективно. Що стосується вашої ситуації відносно Київміськбуда, аудита і таке інше. Всі 39 ваших будинків, так, вони мають свого замовника. Це буде Еволюція, Аркада будівництво і третє Контакт Бунт Сервіс. Це замовники, які будують конкретні будинки. У замовників є договори, підписані генпідрядні з конкретними будівельними організаціями. І замовники, генеральна підрядна організація, вони мають виконавчу документацію, проєктну документацію. І банк Аркада вже в особі фонду гарантування, чи як там тимчасової адміністрації, має всі фінансові документи про продаж квартири. То оця робота Київміськбуду і повинна бути систематизована в цих трьох напрямках. Буде еволюція, значить, всі будинки, всі інвестори буде еволюції, повинні об'єднатися в ініціативну групу і надавати всіляку допомогу Київміськбуду для проведення аудиту якраз по цьому комплексу. Що стосується охорони, то замовник і генпідрядна організація мають договори із охоронними фірмами. Якщо ці договори закінчуються, то ваші ініціативні групи, які три будуть створені, і будуть мати можливість впливати на ці процеси. Або переконувати Київміськбуд. Або Київміськбуд переконає будівельні ці організації, проєктні, можливо, вони там і залишаться, конкретні будівельники, але вже по договору з Київміськбудом. І тоді можливо ці всі питання врегулювати.
по поводу охорони, збереження майна і таке інше. Тому що міська адміністрація може тут надавати тільки ну, якусь організаційну допомогу, але ніяким чином не зможе втручатися в ці господарські стосунки. Ні, тут, Володимир Іванович, тут мова йде про що? Що по факту охоронні організації, які там раніше по договору були вже проплачені, заплачені і так далі, у них закінчуються їхні договорні зобов'язання. Все. Охоронні фірми уходять з об'єкту, я так розумію. І зараз просто звертаються до нас з допомогою. Чи можемо ми якимсь чином там на платній основі забезпечити охорону безпосередньо їхніх об'єктів? На сьогоднішній день, що має Київська міська державна адміністрація, це муніципальна охорона. Але я не можу відповісти, ну, в принципі, зараз, чи вони мають право на платній основі виконувати охоронні послуги. На платні мають. Мають? На платні, так. Да. Ну, на платні, але ж вони... Ви, ну, це 100% знають. Ні, просто вони фінансуються. На сайті, у них на сайті є. А. Це як окремо. То, в принципі, можна... під охорону майно здав і майно прийняв. Да. Хто здасть і хто прийме. Буде еволюція, коли Володар вчора нам сказав, що готовий здати. Тому Полівода або буде еволюція, ті конкретні будівельні організації, які займаються будівництвом, так? Вони мають договори із охоронними фірмами, то я їм пропоную створити ініціативні групи, три. Ну, нам, дивіться, основна позиція в нас не буде три. Ми об'єднання інвесторів, там, банку Аркада, а зараз Евріка, Патріотика на зарах, у нас буде ГО. От найближчими там вже найближчим часом. Але основна наша позиція, що ми будемо одним у ЛНД. І так як ми з Кушніром обговорювали, його позиція також та, що ви будете, якщо Київміськбуд буде вас приймати, ви будете одним по факту об'єктом. Це все одним об'єктом. Всі три ЖК, це по факту буде один об'єкт. Тому що потім математику рахувати, і зараз по аудиту, математика буде рахуватись, виходячи з балансу по всім трьом об'єктам. Не буде братися окремо Патріот, Кеврика, Патріот, Каназар. Всі три. Взагалі, вони все правильно роблять. Да, тобто, стосовно буде еволюції, ну, там, те, що ви кажете, договори є. Договори якраз і закінчуються 30.09. І ми маємо ту ситуацію, коли 30.09 або охоронна кампанія взагалі піде, і вже 1.10 ми можемо отримати ту ситуацію, що там, ну, почнуть просто грабувати, розкрадати майно на будівельних майданчиках. Або нам треба якось перехопити цю ситуацію. І якщо б ми тут могли б з Київською міською державною адміністрацією вибудувати якусь, ну, форму взаємодії із Київміськбудом, да, було б супер. Тому що Кушнір сказав, що він не зможе виділити там на це кошти і не зможе посприяти своєю навіть охороною, тому що тому що це буде не цільове використання коштів там. Тому що немає рішення, що він виходить. Ми положені висячим, і у нас оцей період до прийому буде без охорони знаходитися об'єкти, які рознесуться за пару місяців. У нас є досвід по Градомиру, коли будинки були готові на 90%, а зараз не готові 60%. Покрали ліфти, позрізали там все, що можна було. Тобто будинки були майже вже готові, а зараз вони знову на 60% готовності. Тому, в принципі, ми розуміємо. Ну, ви ж розумієте, що бюджетні кошти на охорону ваших об'єктів тратити не можна. Ну просто шлях передачі. Може якась буде форма взаємодії, знаєте, що муніципальна охорона все рівно є в тих районах, да? Можливо, змінити маршрут їхнього курсування можна буде. Я думаю, якщо забезпечувати охорону, то її в такому обсязі, щоб вона забезпечила охорону так, як її треба охороняти. Варта, яку ви зараз пропонуєте задіяти та, що є, вона буде чисто номінально числитися. Я думаю, що ні вам, ні нам таких охоронців не треба. Це треба охоронна організація з ліцензією. Єдине питання, хто буде оплачувати. У яких є досвід охороняти. Так. Ми зараз з фондом проговоримо процес, з фондом гарантування вкладів. Так. Для того, і стосовно охорони теж, так? Так, ну вони ж розпоряджаються коштами банку зараз на рахунку.
банку, в принципі, якісь кошти залишились. І ну, зараз говоримо з ними про те, щоб з рахунків банку, яким вони зараз вкладають кадр, оплачувалася відповідна охорона. Але якщо б до цього процесу ще кандидати включилися, так? Яким чином? Або, наприклад... Правильного процесу, в принципі. Або, наприклад... Листі звернути увагу, наприклад, того ж фонду гарантування вкладів, Об'єкти залишаються без охорони, просто звернути увагу. Дуже слушна пропозиція. Якось би хоча б так, це підсилило б наші диспозиції в переговорах там з ними. А по тій муніципальній банці... Писати це в листі на Нацбанк ми можемо, це дійсно слушна пропозиція, щоб вони врахували цей момент, що об'єкти залишилися. А по тій муніципальній варті ви правильно кажете, ну, вона там не може бути єдиною охороною, яка буде стаціонарно сидіти і прийняти. Але якщо вона зможе периметр там хоча б такий зовнішній, так? Це як додатково, скажу. Як додатково, так. Як ми будемо, якщо ми там деякі об'єкти будуть або самостійно охоронятися, і буде ми ще в процесі вирішення цього питання, чи це буде платно, нам треба розуміти, скільки готові люди, ми зараз тільки запустили голосування, наскільки готові люди доплачувати цей період за охорону, і ми побачимо, скільки людей там. Да, і будемо вже вирішувати. Якщо там деякі об'єкти будуть там своєю силою, то було б непогано муніципальною вартою підсилити. Відносно того, що на об'єктах знаходяться матеріали і все, і в охоронної організації, які основа, яка зараз охороняє, в них всі документи на ввіз матеріалів на будівництво є. І треба теж, як вони самостійно це не нададуть, тебе теж згода забудовників, ну, ми знаємо, кого палівади, для того, щоб нам передати, тобто хто зробити інвентаризацію при передачі з однієї охорони в іншу охорону, для іншої охорони. Це ж теж цей момент теж треба без согласия палівади, він же ж не пройде. Ось, тобто теж ідуть перемовини стосовно цього питання. І ми розуміємо, що там вже є матеріали, які прийшли в негодність, ті ж самі клеї, там і все, воно завезено на будівництво, але воно не пригодне. І ми розуміємо, проводячи цю інвентаризацію, теж по передачі матеріалів, як говорив пан Сенко, що це теж з однієї охорони в другу охорону. І якщо до 30 вересня закінчується охорона, то нам вже цим питанням треба займатися 10 вересня, з 10 вересня, як ми говорили, щоб мати час це все прийняти, тому взагалі і по матеріалам, по всьому провести інвентаризацію. Як люди йдуть 30 числа, то за дві неділі до того, як за два дня все винесуть. Да. Спротомашиву, або яку визначений забудовник, якщо там існують такі механізми до проведення аудиту, якщо б у нас був визначений забудовник, то він би, знову таки, є у нас приклади, він би взяв би по охороні. Ну, так ви ж самі розкажете, якби був визначений забудовник. Ну, це ж повинно бути послідовно. Я розумію, але це в межах. Ви ж не можете купити катанишку. Треба розуміти, що береть за об'єкт кушнір і чи може він потім його добудовувати. В першу чергу аудит і повноцінний, Віталій, не то, що ви говорили там скорочений, є відповідна процедура. Скорочений можна зробити, я ж кажу, по трьом будинках. По трьом будинках, з залученням спеціалістів, числа інвесторів, якщо такі знайдуться. Да, це, звичайно, буде допомога тому самому Київміськбуду визначитися в об'ємах і в обсягах добудови. Це би прискорило. Але те, що це має бути комплексно, тобто має бути аналіз всіх цих трьох об'єктів для того, щоб зробити якусь картину для того самого кушніра, що він бере, зобов'язується до будови. Ви ж розумієте, вичленити це якимось чином неможливо. Планує це передавати? Ще раз? Орієнта землі ПНУ на Київгострою планує це передачі? Мається на увазі, завтра буде позачергова сесія Київської міської ради, це питання, я так розумію, цього стосується. І там серед порядку денного винесено питання продовження договорів оренди з контакт-сервісом, ну, на тих умовах, які там попередньо були визначені. Да? І у нас зараз така ситуація, що, в принципі, аркади вже немає. Ми розуміємо, що добудовувати буде явно аркади. Ми розуміємо, що це, скажімо, буде Київміськбуд. На 99%.
От, як тоді з тими договорами зараз бути? Ну, так же Кушнир хочет... Дайте ответ, Дима. У меня вопрос немножко другой. У меня был вопрос, если мы говорим о целесообразности принятия Киевгорстроя в наших объектах, и мы говорим о том, что ПНО – это лакомый кусок. Если Киевгорстрою достается ПНО, то мы однозначно отписываемся во все плюсы и прибыли для Киевгорстроя. Почему тогда мы это все тянем с аудитами и всем остальным? То есть потом мы по факту можем рассматривать, или Киевгорстрой может по факту рассматривать прибыльность этих объектов. Прибыльность рассматривается уже после того, как мы видим вытраты. Полный аудит же. Я понимаю, но на сегодняшний день люди уже просто устали ждать. И у нас опять-таки 365 миллионов, которые были вложены в коммуникации, которые по суду выиграны и были должны возвращены. Для всех питаний, кем уже обговорили десятки раз. Я понимаю, что но люди задают решение до первой инстанции стосовно 365 миллионов. Стосовно рішення по землі, я не знаю, не можу коментувати. Я знаю, що готувався проєкт рішення, це земельщики повинні тут коментувати. Тут земельщики, але я вам поясню, в чому річ. Навіть якщо б там Київміськбуд, півміста Києва віддавали, ви ж не забувайте, що це ж не приватна організація. Ну, я так розумію. Так. І поки вони не проведуть аудит, нічого не почнеться. Для чого ми і вас зібрали? Ну, є ж прецедент, коли Київміськбуд брав без аудита. Що ви розуміли? Аудит проходили аудит. І проводили повністю аудит. Ну, на сьогоднішній день забудовники він на сьогоднішній день, на сьогоднішній день по Укрбуду лежить отака папка документів, що необхідно, де, на якому рівні зробити для того, щоб почати там будувати, там добудувати, там. Десь там суди по Міноборони. Ну так, там багато житлових комплексів, у нас тільки ну, фактично два, ну там хай два, три. У вас все гораздо простіше. У вас в порівнянні з Укрбудом на порядок все простіше. У нас все простіше, тільки в нас дуже все запутано, я вам так скажу. Ну, давайте так. Те, що запутано, тут можна скаржитися на одну людину, яка вже не керівник Аркади, це раз. А другий момент, давайте брати відверто. Брифінг у Нацбанку коли состоявся? В середу. На минулому тижні. Ну, не може отак по щелчку двох пальців. Ну, давайте брати. Я прекрасно розумію. Ну просто я переживаю за ваше бажання. Я переживаю за безпечність тих об'єктів, які вже почти там от 70 готовності, да? І там лежать строїтельні матеріали, стоять ліфти. От оце все. Понімаєте, воно спуститься до етапу 50%, там де 70, да? А другий спуститься з 90 до 60. Тому що це найбільш різне. Охороні ми вже обговорили. У нас основне питання, от ми відразу чесно вам скажемо. Я думаю, може ви і дивились там в чатах, слідкували. Бачати в нас великі дуже. Вищати великі, у нас багато роботи. А я розумію, ну там може ключові чесні. Якщо не слідкували, то запрошуємо. Ні, нам казали, до речі, в КМДА є окрема особа, яка слідкує. Так, в чому позиція? Дійсно, в середу минуло було те засідання Національного банку. І ми там вітаємо, якщо нас забере Київміськбуд, супер, добудує. У нас основна мета – це наші квартири. Нам забере. Ж нічого не треба. Зніми, пожалуйста, це питання. Скажіть, будь ласка, щоб всі бачили ще раз. Забере і забудує. Все буде добре, справді. І в нас, ми відразу поставили питання, скільки ще ж ми будемо з вами сусідами. Ми дуже, от нам подобається, да, нам в принципі теж ваша компанія подобається, але людям вже, звісно, набридло жити там на асфальті, в центрі міста і так далі. Ви будуєтеся, ми до вас чесно кажучи, ми з радістю, так для цього добудувати. Чесно кажучи, мені дуже шкода, ну, в першу чергу вас. І це, не повірте, не вина Київської міської державної адміністрації, не ваша вина, тому що, ну, знаєте, якось там розповідав своєму товаришу, він каже, тю, так вони ж самі підписали там і так далі і тому подібне. Я говорю, так тю, так це ж може кожен підписати. Ну, кожен може опинитися в подібній, ну, якби ситуації, така, як у вас, як з Укрбудом, там, як з Войцеховським і так далі і тому подібне. Мені дуже шкода вас, що ви опинились в цій ситуації, і шкода тих людей, які проживають через дорогу. Ну, давайте, брат, відверто. Ми живемо в місті в 21 столітті, в цивілізованому світі. І повірте, цей орган завжди для вас відкритий.
І отак, як ми сидимо, це класний конструктивний діалог. Я більше впевнений, що у нас буде результат. І будете казати, слава Богу. Та просто додали, єдина позиція була, що ні в якому випадку ми не знімаємо намети до того моменту, доки Київміськбуд дійсно не прийме. Да, там так, не буде, вийде кушнір. Київміськбуд не прийме, а на, міська адміністрація в цьому процесі де? Ні, ну ми ж розуміємо, що Київміськбуд не приватна організація. На 80% належить громаді міста Києва, а відповідно КМДА безпосередньо чи посередковано впливає на позицію Київміськбуду. Ви думаєте, що без ваших палаток ми впливати на Київміськбуд? Ну це додатково, додатково стимулює, я думаю, прискорювати цей процес. Ні, якщо йти на діалог, палатки, то має бути з... Палатки, повірте, не стимулюють. Давайте, брати відверто, всі пам'ятаєте Майдан? Всі пам'ятаєте? Щоб все змінилося. І що не було результату? Я вам скажу, ні, ну зачекайте, результат коли був? Просто мені свій час довелося потім частину Майдану очищувати. Я можу розповісти, але вже персонально в коридорі. Я вам розповім, що було. І не дай Боже, чиїсь дитина там опиниться біля одної з барикад. Вони спочатку понабудовували, розтяжок позалишали, а розбирали ми, навіть і не піракети. І не дай Боже таких Майданів. І повірте, воно не стимулює. Стимулює тоді, коли отак, один одному в очі дивимося, вам пропонують модель, вислуховують вашу модель, обмірковують. Знаєте, скільки людей, стільки і бачення. І, як правило, сходяться до якогось спільного. Тому ми ж не споримо, а навпаки, ми зібрались, обговорили, да? Ви озвучили свої найнагальніші питання, а ми вам кажемо, так сьогодні нагальніше питання, це щоб Київміськбуд якнайшвидше зробив аудіт. Як тільки він зробить, він охорону запустить і так далі, тобі, ну зараз він не може цього навіть зробити. Я хочу сказати, пояснити, чому палатки залишаються. Да? Тому що по 2-3 роки люди чекають своїх квартир. Влада не реагувала весь цей час і не звертала уваги, що люди залишаються без квартир. Куди б не ходили, скільки б не писали тоннами листи, все залишалося на тому ж нульовому рівні. Тому в людей зараз віри немає, що аудит пройде швидко, що швидко передадуться забудовнику наші будинки і будуть добудовуватися. Тому палатки зараз і залишаються для того, щоб ми розуміємо, зараз цей процес предвиборчий іде, і для того, щоб трохи стимулювати контроль влади над ситуацією і пришвидшити аудит, і закріпити ті зобов'язання, які були взяті. От люди при всьому бажанні, в них немає довіри до влади, яку б хотіла б влади мати від людей на сьогоднішній день. Я говорю відносно інвесторів Аркади. Тому палатки на сьогоднішній день і залишаються. Якщо будуть зроблені якісь конкретні уже кроки, що це будуть результати аудиту і буде підписаний договір передачі, тоді у людей буде віра в те, що вони можуть звідти піти. Ну, а зараз немає нічого, все тільки починається на цій стадії, то може, як будуть вже видно якісь конкретні рухи і будуть видно якісь конкретні результати, от, тоді почнеться діалог. Може це пройде, може це буде через 2, через 3 неділі, про це можна буде поговорити. Але зараз більшість інвесторів, 80%, вони не згодні покидати палатки. Ми зібралися сьогодні для того, щоб поговорити відносно комісії, яка має війти в склад від інвесторів по долучитися до аудиту Київміськбуду. Нам було озвучено Київгорстроєм, до того Кушніром, що потрібні йому смітчики, які будуть допомагати в аудиті. Якщо є з вашої сторони ще пропозиції в додаткових фахівцях, то давайте ми проробимо, зараз залишимося, вже без поговоримо, який цей состав комісії, скільки повинно в кого входити, яких фахівців це з нашої сторони, то ми будемо тоді на зустрічі з Кушніром. Да, так як він буде. Я перепрошую, зараз якраз куяв. Олеж, вітаю. А ти в адміністрації? Чуєш, а можу тебе попросити, спустись, будь ласка, на перший поверх з цикляшкою. Ми якраз от зараз з плачиками Аркади
з інвесторами спілкуємося з приводу охорони, і тут... Ні-ні, а ну іди сюди. Іди сюди, Анжела, що я все розумію, але ж вона ж не інвестор. Люди хочуть почути, може ти якусь свою пропозицію озвучиш. В якому буфеті? Стекляшки. В залі засідань. На першому поверсі. В буфеті. І крім буфета, ще стекляшки знаєш? Так, є стекляшки. Хоч я тобі екскурсію зроблю. Алло. Давай, друже, отут де перший паркінг. Алло. Зараз Лариса Дмитрівна тебе зустріне. Алло. Давай, іди сюди. Ми, бувають такі працівники, які не знають про новий кабінет адміністрації. Тоді можна навіть в такому форматі зустрітися. Кушнір, да. У нас вже запущено по всім групам будинків, ми шукаємо сметчиків. На сьогоднішній день вже організована група сметчиків, яку ми хочемо запропонувати зі сторони інвесторів. Вони будуть там, будемо говорювати, як щодо чого, умови, там, роботи і все остальне. Є вже люди, ми в п'ятницю було озвучено, що потрібно кушнірум, так, сметчики. На сьогоднішній день у нас вже є команда людей в тому складі, як він просив, там, да, 5 сметчиків. Да. У нас вже є 6 чоловік, які готові допомагати в обробці документації. Якщо ми поговоримо з кушнірум, і треба буде ще фахівці від інвесторів, так? Так як ми самі заінтересовані в якісному аудиту, щоб там цифри були не за, на користь інвесторів, то ми готові ще долучити наших фахівців, але це повинно теж, повинні якось говорити про те, щоб і кушнір тут сидів, а то так ми без нього і говоримо про те, що які фахівці ще потрібні. То я ж вам кажу. Ми завжди от чомусь в нашому діалозі повертаємося до самого початку. Степ-бай-степ. Перший крок. Завтра зранку В'ячеслав Іванович Ніпок підписує листа на голову Національного банку України з приводу доступу до всіх документів, щоб Київміськбуд зайшов. Як тільки ми побачимо зелений колір світлофору, що Національний банк України тимчасова адміністрація, банку Аркан, дає повний доступ, кушнір робить зворотній зв'язок та й каже, мені треба там в допомогу стільки-то економістів, стільки-то будівельників, стільки-то. Все просто. Ну, так. Ви кажете, ми зі своєї сторони можемо надати там 5 будівельників. Там, а ще у нас є 3 економісти. Все. І почали працювати. Немає нічого в цьому складного. Я розумію, воно у вас наболівше і... Ні, я говорю про те, що ми готові долучитися, представники інвесторів, ми зацікавлені в тому, щоб долучитися до проходження аудиту. Я ж це в самому початку сказав. Все. Дивіться, а завтра, якщо не Вячеслав Іванович підписує листа, да, ми вам... Ну, хтось там залишиться. Лариса Дмитрівна вам продублює, щоб у вас був вихідний номер, текст листа, щоб ви вже могли спокійно контролювати даний процес. Так, зараз будемо з вами в такій короткій комунікації. Там листом, додатком буде іти розпорядження Віталія Володимировича про проведення аудиту. При чому це до цього? Дивіться, перед засобами масової інформації. Ну, мені кажеться, круче, ніж будь-яке розпорядження вже, нема нічого. В юридичній площині це не, як ми вчора столкнулися, ведучі перемовини, да? Як було сказано, що губернському ректору університету треба документ. Він не буде на словах, добре, на брифінгу сказано, але йому потрібен документ. Поліваді потрібен документ, що це на словах сказано, але зачем документ. Поліваді? Хто національному банку? Національному банку фонду гарантування вкладів потрібен документ. Тобто
виходить, що усне розпорядження, його, це не юридичне, якщо працювати, передавати документацію, то усне розпорядження, я не свою точку зору, я говорю, як зі сторони, от, допустимо, була озвучена інформація, на усне розпорядження, а не на офіційний документ, тобто документи, там проєктні документи і всі остальні документи даватися не можуть. Тобто надано документ, тоді будуть давати документи. Ще раз вам поясню. Ні, вже все. Вже все ми будуть листи, ми працюємо далі. Так. Все. Тобто ми рухаємося один крок, потім наступний крок, що каже Київміськбуд, пришвидшимося, ви підказуєте Київміськбуду. Я перепрошую. Так, я не хочу сказати, що у вас дуже багато, але ну, ви правильні речі кажете, і я прекрасно розумію. І ви підказуєте Київміськбуду, що там нам необхідно, давайте оці три будинки, щоб не покрали, як по досвіду одного з будинків, що там покрали ліфти, батареї позрізали і так далі, там всю інженерію покрали. Щоб цього не допустити, давайте все швидко запустимо, заселимо, вже питання буде вирішено. Ви зараз почнете Київміськбуд потихеньку підказувати, а він буде своїм ресурсом поступово-поступово відновляти будівництво. Звісно, і охорона буде все. Олєшко, чому ж дуже? Доброго. Оце наш вважати буфетом. Виникло запитання. У нас інвестори банку Аркада. У них в кінці вересня закінчуються договори на охоронну діяльність по об'єктам. І задали таке питання, чи може муніципальна охорона здійснювати охоронну діяльність на їхніх об'єктах на якійсь платній основі? А у вас зараз є приватна охоронна компанія, так? Безплатні точно. У вас є зараз приватна охоронна компанія, яка здійснює... Ну, не в нас, а в забудовника, так. У забудовника. Ну, забудовник на сьогоднішній день, давай так, перевершаємо, що це Полівода, і він зараз буде максимально... Уже у них є інформація, що він хоче будівельним... Аркада. Це колишній керівник банку Аркада, який втягнув людей цю всю стиральну машину, відмив те, що йому було потрібно, а люди залишились ні з чим. Виникає наступне питання. Він зараз з будівельним матеріалом хоче розрахуватися з підрядними організаціями, щоб не платити грошми. А по суті, будівельні матеріали були закуплені безпосередньо за їхні кошти. Тобто він зараз хоче виконати крадіжку. Тобто зніме охрану і потім шляхом крадіжки цих всіх будівельних матеріалів вже є досвід, там покрали ліфти на декількох об'єктах там, і так далі. Тому будівельні. Зараз от, люди занепокоєні з приводу того, щоб не допустити розкрадання всього будівельних цих всіх майданчиків. Я тоді тільки в своїй частині не втручаюся в питання власності і так далі. Зразу скажу, муніципальна охорона може здійснювати охорону, у неї по статуту передбачено дві основні мети. Перша мета – це забезпечення охорони об'єктів комунальної власності територіальної громади, друга – це надання послуг охорони приватним фізичним і юридичним особам. Єдине, про що я зразу вас зорієнтую, ви повинні розуміти, що є приватні охоронні компанії, які вже в рамках чинного законодавства якось виходять із ситуації. Є муніципальна охорона, де є офіційні заробітні плати. У нас вони у зв'язку з тим, що в тому числі це і соціальний проєкт міста, де у нас велика значна частина є учасники бойових дій, у нас є відповідний рівень заробітних плат. Тобто у нас охоронець отримує 12-15 тисяч, в залежності від того категорії, якої охоронник, сам якої він є. Відповідно, на цю заробітну плату вони виплачують всі податки. У нас немає можливості, як у приватних охоронних компаній, ставити мінімальну заробітну плату і з неї платити заробітні плати. Тому ви повинні орієнтуватися, що це приблизно рівень поліції охорони. Ну і єдине, що ми так само, як і поліція охорони, гарантуємо виконання своїх послуг. Тому мені здається, що вам було би варто подивитися на приватні охоронні компанії, які зможуть дати вам кращу цінову пропозицію, ніж це зробить муніципальна охорона. Окрім цього, я завершу, окрім цього, ви повинні розуміти, що в нас в зв'язку з пандемією на муніципальну охорону поклали додаткові повноваження, вони уповноважені особи на складання протоколів про адміністративне правопорушення за статтею 44 прим. 3 по карантинним заходам. І у нас зараз дуже багато груп по районах, спільно з Держпродовслужбою, з поліцією,
і в них є навантаження і це. Тому ну, треба буде визначати по об'єму, але ключове для вас, я розумію, це в тому числі і вартість охоронних послуг. І да, да. Мені здається, що я би на вашому місці, у вас ще є час до кінця місяця, зараз подивився на ринок охоронних послуг, ви можете там отримати ту ж саму послугу, але дешевше. Тут важливо не просто охорона, а охорона з відповідальністю. Тобто зараз одна охоронна фірма передає повністю всі матеріальні охоронні активи. Послуги на всій території України відбуваються в рамках закону про охоронну діяльність. Тут не буде ніякої різниці між жодною охоронною компанією, всі діють в рамках одного і того самого закону, і відповідно всі охоронні компанії виконують однакове зобов'язання по закону. А ми б могли з вами домовитись в межах Голосіївського і Дарницького районів міста Києва, якщо там буде, наприклад, охоронна компанія охороняти те майно, яке знаходиться на майданчиках, а муніципальна варта, яка, ну, я так розумію, патрулює вулиці, да, там місця загального користування міста Києва. Про встановлення могла... можної кнопки. О, по-перше, те, щоб ми могли. А по-друге, щоб вона змінила, можливо, маршрут на цей там місяць-два, для того, щоб вона по периметру також, ну, скажімо так, чи там здійснювала охорону, чи спостерігала за тим, що відбувається по периметру будівельного майданчика. Так, додаткова гарантія того, що будівельні майданчики будуть збережені в тому самому. Якщо ми будемо своїми силами охороняти. Якщо ми будемо охороняти своїми силами, то щоб муніципальна варта. Я думаю, що якщо охорони території задіяти жилета, щоб із правильних часів. Но ви все одно повинні зараз визначитися з основною компанією, яка буде там знаходитись 24 місяці. Зараз ми займаємося, збираємо інформацію. Я думаю, вам треба це в своєму колі обговорити, поміркувати, на край випадок. Ну і так само Олег Куявський дасть вам завжди вичерпну консультацію, допомогу. Так само і ви повинні провести будете зустріч відповідно вже в колаборації з охоронною компанією, з місцевою поліцією, там Голосіївського району, для того, щоб так само розуміти, що є в них пряма комунікація з поліцією. Я тоді, якщо можна, буде підійду контакти. Візьму ваші. Давайте, ну. Телефон, так? Запишіть, чоловік дивиться. Слухайте. Прийдеться міняти номер. Я його знаю значно більше кількість людей. Ви не знаєте, що це такий інвестор. Ну дивіться, такі гарні прапори. Хай собі стоять. 650 тисяч приблизно людей. Це питання, питання до Олега. Віталій. Аркада Віталій. Я не записую, ви просто дзвоните, кажете. Все, домовилось. Да, давайте Олегу подякуємо. Дякую. Дякуємо. До побачення. До побачення. Дякуємо, гарного дня. Бачите, краще все думка фахівця. У мене також виникла пропозиція. Дивіться, ну, охорона фірми, ну, ваші об'єкти охороняють живі люди. Може резонно підійти і напряму з охоронцями домовитися? Це буде значно дешевше. Давайте брати відверто, охоронець, який справді охороняє об'єкт, він отримує копійки, а основну масу прибутку отримує компанія. Я думаю, в індивідуальному порядку можна було б поспілкуватися безпосередньо з охоронцями. Це було б значно дешевше. Тим паче, вони знають, що охороняють, і я ж так розумію, що не перший місяць вони охороняють. Це було б і дешевше, і вам спокійніше. Да, на дві неділі витягнути інформацію. Ну, діло в тому, що як люди оформлені офіційно в охоронній компанії, то вони не захочуть там на два місяці уйти з роботи. Послухайте, я вам скажу, зараз охоронний фірм повно-повно. Об'єкти, які потребують охорони, ще більше. Тому це все. Саме головне, що у нього є військовий білет, у нього медична комісія пройдена, і все. Це саме головне. У вас так гарно і ефективно виходить долучати сюди за стіл працівників,
Може, ви Віталія Володимирівна? І він нам розкаже, що завтра на сесії буде. Я вам розкажу. Віталій Володимирович, це мій роботодатель, а не я його, тому я його сюди запросити не можу. Запропонувати. В чаті скажіть, що дуже хочуть інвестори побачити, є питань багато. Ну, я думаю, що Віталій Володимирович залюбки б з вами зустрівся. То передайте йому якось при нагоді. Коли ви скажете, Віталій Володимирович, ідіть нам допоможіть прибрати палатки, він залюбки б вийшов. А ми прибирали палатки, ні, до речі, ні. Тиждень назад прибирали, ми пішли. Так, і дуже вдячний, бачите, і як почало все рухатися. Я думаю, він би залюбки вийшов би, зробив би колективне фото і не тільки біля палаток. Я хотіла ще сказати, дві секундочки, по поводу кулеметів. Ви знаєте, це не просто наша поза. Ми хочемо, щоб просто всі пам'ятали, що з цими палатками є дуже багато просто непривідняючих до людського болю. Є люди, переселенці, вони втратили там житло, купили з останньої надії в кредити тут і знову його загубили, немає ніякої довіри. Є люди, які знімають, орендують квартири, це на 7 людей там, від 10 тисяч гривень. Вони при цьому виплачують кредити, це теж значні суми, і вони взагалі не мають ніякої надії. Тому їх звідси забрати, не, ну, ви розумієте, що люди просто вже... Ну, давайте брати відверто. Карна справа проти кого порушена? Проти Павлова. Так чому ж не під банком Аркада? Під банком Аркада ми стояли. Ні-ні-ні, ми стояли. Довше, ніж біля КМДА. Ми стояли, а якері бросили під КМДА, бо що тут уютно. А якері там і тут. Ні, тут не уютно. Почему же вы не контролировали столько времени? Два года люди на, ну, непонятно, стройки не идут, стоит 40 многоэтажей, которые, ну, не 5 этажей, которые, ну, это не Иоковска, Гусена. Почему на это никто не обращал внимания? Вот в чем вопрос. 365 миллионов, которые зарыты в коммуникации, сейчас просто они, вот, ну, их просто никто нам не вернет. А это наши деньги, поймите нас правильно. И вот у меня еще вопрос. Рассматривается ли вопрос передачи строительных компаний Киевгорстрою? Это, во-первых, позволило бы вернуть 365 миллионов, это первое, и уйти вот от этой всей бумажной волокиты передачи документов. Я думаю, что оно все-таки будет рухаться по модели Укрбуду. Там просто компании перейшли повністю до структури Києва. Ну, Кушнір так і сказав, що точно так же должно. Та сама модель. Поясню, навіщо так? Щоб прискорити відновлювальне будівництво. Все. Якщо б пішов би процес передачі там і пішло, ми ж прекрасно розуміємо, під час подібних передач щось втрачається, це комусь йде на вигідок. Для того, щоб цього не відбувалося, це просто Київміськбуд, можна так сказати, проглотит ці три компанії і все. Ну, тобто вони банкрутяться, правильно? Ну, звісно. Вот. Нет, а вы не получаете? Не банкротятся? Они не банкротятся. В это время, в этой модели, они должны перейти в недельку. Они просто с печатками, с керевництвом, они просто переходят до Киевмизу. То есть вы сейчас говорите, что это так и будет? То есть компании будут перейти? Та самая модель, как по... И 365 миллионов возвращаются одной из этих строительных компаний, правильно? Я не знаю про... Ну, по суду, ну, хорошо, если там город согласен, суд выигран, последняя инстанция, тогда деньги эти возвращаются. Город согласен с чем? Ну, с тем, чтобы вернуть эти деньги, потому что по суду, ну, не Аркада, а строительная компания, контракт Будсервис должен получить возмещение от КМДА 365 миллионов за коммуникацию. Тобто, вы хотите сказать, еще с вас взяли на будівництво житлового будинку, а побудували комунікацію. О, комунікація... Ну, ну така це історія. Ну, дивіться, я у вас зібрав гроші, да, там, на ковбасу, а купив кефір. Ну, це цільове використання коштує? Ні, тут порівняння трошки нерелевантне, тому що бізнес-модель Аркади дійсно була в цих позиціях, можливо, неправильно побудована. Можливо. І вони прорахувались. Але ці не 365, а майже 1,5 мільярда, вони ж були фізично вкладені. І дійсно це ті кошти, за які б могли нас добудовувати. Оці 1,5 мільярда гривень. До КМДА чи все-таки до Аркади? Тому що у провінції
Питання в чергові, що робити з цими грошами? Питання в черговості, якщо можна. Питання в черговості вкладення цих коштів. Але ці кошти вкладені, майно передане на баланс місту, відповідно, у міста виникає зобов'язання розрахуватися за це майно. Тому що ж майно є, по факту, воно існує. Прийнято на баланс. Прийнято на баланс. 365 мільйонів прийняті на баланс і експлуатуються містом. Про півтора мільярда чому зараз не кажемо? Тому що це ті кошти, які вкладались, там є об'єкти зі стадії готовності 70-80, є 95%. От два дитячих садочки, які там в Евриці Патріотиці, вони не прийняті на баланс, вони не введені в експлуатацію, але ну, туди вкладені живі кошти ж, ну, інвесторів, вони вже готові на 95%. А по ці 365 мільйонів, чому ми зараз розмовляємо? Тому що ну, це вже як притча в язицях, да? Півтора роки йшли суди, суди вигравались і суди підтверджували, що в міста є зобов'язання повернути ті кошти, тому що об'єкт існує, актами КБ2 все закрито, актом приймання передачі закрито, є сертифікат ГАСКу, проведення в експлуатацію і місто прийняло на баланс і експлуатує. Те, що зараз Верховний суд повернув там на суд першої інстанції, ну це процесуальний момент, питання до Верховного суду, я не берусь коментувати рішення, тому що не. Апріорі, то Верховний суд йому видніше. Але, в принципі, зобов'язання міста розрахуватися за ці об'єкти інженерної соціальної інфраструктури є. Питання в тому, щоб ці зараз кошти війшли в аудит. От, якщо компанії будуть передаватися Київміськбуду, потім, то, відповідно, на цих компаніях висить право вимоги до міста з повернення цих коштів. І, відповідно, якщо місто поверне ці кошти, то ну, Київміськбуд вже, так? То Київміськбуд зараз може розраховувати на ті кошти. То що останній інстанції? Можливо, що зараз місто там якимсь гарантійним листом, наприклад, чи якоюсь письмовою позицією, Київміськбуду викладе... Ні, так останнє рішення суду. Про що говорити? Останнє рішення суду сказало, що допущені процесуальні порушення, і відповідно справу спущено на першу інстанцію на новий розгляд. Зараз вона в господарському суді міста Києва розглядається. Тобто, за... Кинули на першу інстанцію. Так, да, да. Рішення суду зараз не набуло законної сили, я це визнаю. Угу. Тобто обов'язку зараз повернення міста цих коштів закріплено рішенням суду немає. Угу. Але ми ж всі пам'ятаємо, що були два судових рішення. От і Верховний суд не сказав, що немає міста обов'язку повертати. Верховний суд тільки сказав, що допущені. Я можу зробити групи порівняння. Знаєте, граємо в футбол. Перший тайм 1-0, потім там другий тайм 2-0, овертайм, якимсь чином там якось 2-2 і, ну, кажучи, нічия. Але ми зараз союзники, ми зараз в одній команді. Дивіться, Київміськбуд в вашій команді. Ми зараз, ну, тут немає, в вашій будемо команді. Тут немає команд, тут спільна стоїть мета. Щоб ви просто-напросто зайшли в своє крутить і проживали все. Ми донесемо інформацію бістріше цього Кушніру по 365 мільйонів. Може він бістріше витрусить до Київської адміністрації, чим ми. Ви можете донести дану інформацію справді. Справді, просто сказати, у нас був отакий-такий-то прецедент, от ви ж можете там врахувати. Ну так, тому що сума суттєва, це не дотації з міського там державного бюджету. Ну, так, це в тому теж це справа, що соціально і для всіх це не дотація, це набитіння коштів з бюджету для добудови, до що всі виграють інформацію. Нам не потрібно саме ці кошти. Вони йде взяти і взяти в правовому полі саме ці кошти, які були, ну, наші кошти витрачені і витрачені для інфраструктури міста, дитячі садочки. Інвестори вже як кажуть, от нам квартири не побудували, але вода нам побудував величезну котельню в Дарницькому районі. Зараз котельню експлуатує жителі Дарницького району, а ми без квартири. Інвестори вже деякі налаштовані йти блокувати роботи цієї котельні. Ну тому що це ж буде справедливо. Щоб ви розуміли, їхня котельня. Ви прийшли таким, да. Ну це грубо говоря, я ж кажу, що ви даєте гроші людині і кажете, купи мені ковбаси. Я пішов місто ковбаси кефіра купив. Ну, вибачте. Місто зараз експлуатує. Якщо ви купили ковбасу і вона зіпсована, ви маєте право вимагати? У нас така сама зіпсована зараз ковбаса. Ми вимагаємо від контролюючих органів проконтролювати, виконати свої функції.
Діло в тому, де от в законі написано, що КНДА має функцію по контролю. Те, що там законодавство не прописаний механізм, то не знає провести. Розумієте, в нас зіпсована ковбаса. Ми прийшли до органів, які мають право це контролювати. І вимагаємо, да, ну давайте щось будемо вирішувати. Ну я весь час ці приклади приводжу. Питання тут не в тому, навіть що зіпсована ковбаса. От ви правильний приклад привели, що кефір ковбаса, а замість цього кефір. Ну людина, коли поїла ковбаси, і потім може захочеться і кефіру. Ага. Це те, що в нас відбулося. Ми зранку з'їли там, от мали б з'їсти ковбасу, а ввечері випити кефір. Нам замість цього, да, кефіру купили, а на ковбасу, в принципі, не вистачило. Так, зачекайте. Хто, і те, то хто, наші кошти. Хто винуватий? Ні, почекайте, тут вона двох. Ні, вона двох, тому що об'єкт існує, об'єкт експлуатується містом, місто не розрахувалось. Тому це ж теж наче неправильно. Ну, не розрахувалось, ні копійки не дало на це. Є поняття нецільове використання коштів. Ні, нецільове, це якщо він, як ми питаємо, собі ламборджині купив. А котельню, я думаю, вона йому для особистого користування не треба. Скажіть, будь ласка, хто должен був контролювати строїтельство наших домів в місті? Вот, ну, помимо ОКАДи, которая там всі документи у нас, розрешительна документація, все у нас там чим, ну, комарноса не поточить. Хто должен був контролювати ці стройки? Можна я дам відповідь на це питання? До 11-го року Держархбудінспекція. Це був підрозділ міської влади. В 11-му році в рамках реформування цієї будівельної галузі законом передбачили, що це не повноваження місцевої влади, була створена державна архбудінспекція, яка має вертикальну. Це державна. І міська влада на діяльність державної архбудінспекції ніякого відношення немає. Порою буває, що ми запрошуємо у них інформацію, місяцями відповіді отримати не можемо. Тому це не функція місцевої влади здійснювати контроль за ходом цього будівництва. То формально там в якомусь законі передбачили, здається, про місцеве. Що місцеві органи, ну коли побачили, що далеко зайшли з цим реформуванням і нічого вже зробити не можуть, значить, статтю доповнили, що місцеві органи влади здійснюють контроль за будівництвом об'єктів житлового будівництва, там де інвестори вклали гроші. Коли ми звернулися у Міністерство регіонального розвитку, будь ласка, роз'ясніть нам, місцевій владі, яким чином ми повинні здійснювати контроль. Відповідь отримали. Контроль цей можете здійснювати шляхом проведення нарад, залучення інвесторів, проведення зборів, виїзні там якісь засідання проводити. Ну, півтори сторінки такого, ну, тексту написаного. Тобто звинувачити місцеву владу, що вона щось там не робить з контролем, це пустий. І хотів би ще доповнити, якщо можна, Сергій Олександрович, відносно цієї процедури. Тут Віталій правильно сказав пару раз, слово сполучення застосував, договірний процес. То ця ситуація, яка є на сьогоднішній день, вона може бути врегульована, всі питання добудови, і аудити, і добудови, можуть бути врегульовані в ході оцих переговорів. Сторонами переговорів є. Кушнір, Київміськбуд, тимчасова адміністрація банку Аркада і забудовники, замовники. Буде еволюція, Аркада будівництво і третє, як воно називається, точно не буде. Контакт буде. Там усі це офіційно. Я розумію. Але оце офіційно повинні бути сторони цього переговорного процесу. Ну і ви, як ініціативні групи, повинні бути залучатися. В ході цих переговорів вирішуються всі господарські і організаційні питання. Всі. Тому що якщо не робити ці переговорів, а пані вода дасть команду, буде еволюції, навіть нічого не робити, то у Кушніра не буде можливості навіть отримати документи для проведення аудиту. Тому оця робота повинна бути якраз налагоджена шляхом переговорів. І оце питання фінансування. Якщо місто заборгувало там і зобов'язання має перед якимось забудовником по сплаті коштів,
то в ході переговорів це з'ясується, і Кушнір тоді вже буде ставити перед міською владою питання про компенсацію чи про виконання цих фінансових зобов'язань. От. Він може так розривати оці всі питання, навіть по кускам, там, по охороні, по грошам і ще щось, ну, може розпилитися і толку не буде. Якщо питання стосується цього Евріки, да, то стороною цих переговорів повинна бути будеволюція, да, там вже забудовано. Аркадобудівництво, університет Шевченка, губернський проректор, ну і відповідно тимчасова адміністрація і Кушнір. Да, і ви, як представники Евріки. І на оцих переговорах, і можна ці всі питання вирішити. Ви розумієте, ми знаходимося в стадії переговорів, хоча може там іноді в односторонньому порядку, десь півтора роки. Ви кажете не розривати ситуацію. Ми не можемо питання охорони вирішувати півтора роки або там місяць, два і три. Його потрібно вирішувати за неділю. Я маю на увазі, що ми тут не вирішимо. От прийшов Олег Куявський і сказав, платіть гроші, значить, можливо, десь там рядом пройдуть наші охоронці. А якщо в ході цих переговорів, в ході аудіта, да, значить, Аркадобудівництво Кушніру передавав ще документи. Все нормально, йде, документи вилучаються, ваші фахівці долучилися, і Кушнір бачить, да, нормально, провірено, як кажуть ті юніори, сапіори, провірено, мін ні. Тут можна заходити і будувати, то Кушнір тоді буде зацікавлений, щоб охорона залишилася, можливо, він її сам профінансує, щоб вона залишилася, щоб потім йому легше було заходити і добудовувати. А якщо не передала Аркадобудівництво? То я ж оце кажу, що треба з усіх сторін стимулювати. Є і вам, є правоохоронні органи, і є ви, громадськість, яка буде стимулювати цей процес. Є банк Аркада, да, є Полівода, але є конкретні виконавці, як кажуть, буде еволюції, в Аркаді будівництво, які теж розуміють, якщо вони будуть щось робити не те, що від них вимагають, то їх може, як кажуть, постіч судьба Поліводи. То вони змушені будуть йти на контакт і працювати, але в ході цього переговорного процесу, як сказав. Дивіться, насамперед не повинні ніяким чином перешкоджати, тому що я ж кажу, що там на досить високому правоохоронному рівні тримається воно під контролем. Я дуже сумніваюся, що хтось із керівників почне ставить палки в колеса, тому що, ну ж, прекрасно розумієте, під одну карну справу підтягують іншого туди ж в одну і пішло-пішло-поїхало. Ну, відкрито перешкоджати не будуть, але затягувати умисно, затягувати, ні. А для нас кожна хвилина, кожен день. Любий керівник, знаєте, в будь-якому підприємстві, в першу чергу, несе відповідальність керівник і бухгалтер. Наскільки я пам'ятаю, там зміна зараз керівництво, так? Аркада будівництва буде революція. Не будуть перешкоджати, я думаю. Ще раз. Є керівництво, конкретно говоря, буде еволюція, так? Якщо з ними не домовлятися, а з позиції сили, ну втече за кордон, Полів не дасть гроші, втече за кордон, вмісті з бухгалтерської проєктної документації, десь знищить. І що Кушнір буде робити разом з вами і нам? Тому ці всі питання треба вирішувати спокійно, шляхом переговорів, шляхом переконання, навіть, і тільки таким чином можна досягти успіху. Бо якщо все кинуть, не дадуть, сховають проєктну документацію, то до будинку можна буде повернутися до будівництва десь через років скільки. Багато об'єктів, ви можете бачити по Києву, які кинуті будівництвом і стоять більше 15 років. Ми зараз знаходимося в переговорному процесі, вчора ж були тому і да, я ж, діалозі. Да. Да, тому, але треба залучати всі сторони, і да. Аркаду, тимчасову адміністрацію, і Кушніра, і оцих забудовників. От дуже правильно, Дмитро Миколаївич, кажете. Якщо ми зараз там проведемо ці перші раунди, да, цих перемовин, попередні, зараз отримаємо там завтра лист, у нас була зустріч з уповноваженою фондом гарантування вкладів по банку, вона йде на діалог з Полеводою. Вчора зустрічалися із його забудовниками, саме хто буде надавати цю інформацію. Ну, десь іде, десь не йде на діалог. Сьогодні
дуже супер, що з КМДА зустрілися. Ну, тобто зі всіма сторонами, в принципі, з МВС у нас діалог є. Дякую, дуже допомагають. От. Якщо ми десь там через тиждень, коли цей процес почнеться, з Кушніром зустрічалися, якщо цей, коли процес у нас піде, вже почнеться, да, зустрінемось за якимсь круглим столом, ну, на базі, може, КМДА, я не знаю, да? Як куратора цього процесу. Можливо, можливо. Щоб всі разом звірили показники, як то кажуть, да? От ми вже перші думками, да, вже перші кроки будуть зроблені. Я думаю, що Віталій Володимирович буде рекомендувати. Хто біжить, а хто тормозить. Ну, все. Да, там забудовники, допустимо. У нас така пропозиція, я думаю, що Віталій Володимирович може бути рекомендувати. Запросити Кушнір. Отам можемо круглий стіл організувати. Можемо і там. На свіжому повітрі. Я вибачаюсь, у нас був збій трансляції, і якраз були обговорення питання будинків високої ступені готовності, і люди кажуть, що ми там спеціально щось виключили. Можете коротко повторити для високої готовності, який маршрут буде по аудиту? 14-18. А у нас запис з самого початку є. Так. Може, все одно хоча б минуточку люди онлайн смотрять. Так що, ще повторюю. У нас говоримо все по колу, одне те саме. Я більш не впевнений, що ви втомилися. Проговорюють одне те саме, давайте щось робити. Але наявність вашого містечка, ну, воно ніяким чином, ну, і не сприяє, і не перешкоджає тому естетика. Чесно, це просто естетика. Будь ласка, коротко. Людина, що в мене немає дому, це реальність. Є тисячі людей, інвесторів, у кого немає дому. Реальність те, що інвестори знають свою мету чітко і чітко мають свою позицію. Крапка. Нам потрібна якась. І ви вважаєте, що це правильно з таблички і плакати? І тому тут мета вона може тільки збільшитися. Тільки збільшити. І місце не має значення. З вашої точки зору це виглядає, знаєте, більше на спекуляцію. Це вже забільше. Ви заказали попкорн. Ви заказали не дивись. Можна два слова. Дивіться, в порядку діалогу, взяти, що ми їх там знімемо. От по поводу обіцянки. Ми пішли на зустріч адміністрації, убрали палатки. От всі ті, хто тут присутствують, приймали участь в цьому процесі. Можете собі представити, як основна маса інвесторів отреагировала на наше поведение. Нас едва ли не порвали. Нас назвали предателями, зрадниками движения. Все что угодно, понимаете? С нами перестали общаться. Давайте я вам озвучу алеверди. От завтра вам Кушнір скаже, а ну дайте мені сметчиків, і я хочу побачити, скільки із вищеперечислених, які вам кричали там зради, знайдуться сметчики, економісти, і будуть так плідно працювати. Дай Боже, щоб я помилявся. Я согласен, тому що у нас голосують оставити палаточний городок, а хто ходив, то ти ходить. Ну, є основна маса людей, яким больно, яким тяжело, які переживають і вкладають душу, серце, и не находят себе места, не могут ни спать, ни есть уже, понимаете? Это боль души. Это не просто какое-то пиарство себя. Я бы лучше занимался поиском работы. Я 3 месяца живу на свою пенсию. Подполковник запаса вместе с женой. И доедаю последний кусок хлеба, вместо того, чтобы искать работу. То вы почули мои алверды? Услышал. От дай Боже, щоб я помолився. Дай Боже. Питання тому що, ну, як повертаємося в реалії, от ниряємо в конкретні реалії, коли завтра Кушнір скаже, давайте, мені потрібна ваша допомога. Ми надамо людей. Просто із такої армії, об'єктивно, із такої армії, ну, гріх, от правильно Віталій сказав, ну, гріх не провести дуже швидко інвентаризацію. У нас дуже багато. І більше впевнений, переважна більшість вищої освіти. І багато і економістів, і юристів, і хто має хоч якийсь будівельний досвід. Це все можна використовувати. Але на превеликий жаль, як показують реалії, от тримається все от завдяки там десятку людей.
А інші просто, я не хочу нікого ображати або переходити до персоналі, просто як планктон рухається за лідерами. От, оце болить. І, чесно, болить за вас. От я вам відверто кажу. Я ж просто не просто так згадав палаточне містечко, яке було на Майдані на всьому Хрещатику. Я просто пам'ятаю, з чого воно починалось, а на превеликий жаль, чим воно закінчувалось. Не хочу там перераховувати, що ми знаходили, але, ну, чесно, ну, сором. Якщо б це показували отак під відеокамери, що ми там обнаружували, ну, чесно, отак отей Майдан, та вся епопея Майдану, яка вона починалася з самого початку, вона прозвіяла все на юбець. Ми не будемо порівнювати той Майдан і наше наметове містечко. У нас геть інші, так. Різні речі. Да, у нас, да, у нас все. У нас середній клас, да, у нас розвинуті освічені люди. Дякуємо за діалог. Дякуємо вам.